Під-под. Якорьки. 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 Я просто перераховую тригера якорьки. Добре? Єбаньки. Так. Та ладно, блядь. Похуй. Вуха тигра. Ти бачив коли-небудь вуха тигра? От згадайте, ви бачили зараз? От просто ви подумайте, це вуха тигра, що це, блядь? Ви ті, хто буде це слухати, це я і ти. Кома. Я так про кожного буду розказувати. Так, слухай, це буде 20 хвилин. Так отож. Так отож. Ну, що, якорьки, це був класний перший епізод другого сезону. Єваньки? Ні, подожди. А як називається? Ми ж не давали... Тепер підподу, це два підподу, ще й сезон ми не додавали. Тепер треба сезон додавати, щоб було ясно, який сезон вони слухали. Ну, з другого ми можемо казати вже так, що це буде називатися. Друпер підпод. Другий, перший підпод. Геніально! Супер-друпер пісенька. Геніально. Конь геніально. Йо! Так, потім кома. Супер-трупер, подожди, подожди. Ми казали, що це офігенна назва для гурту «Вуха тигра». Прикиньте, ми зараз застолбіли, тому що, блядь, якщо, сука, хоч хтось, так, блядь, називається... Вам пізда. Ми вас засудимо. Ми вас так засудимо і знецінимо, розумієте? Бо, да, нормально. Як ніхто. Нормально почали до другого сезону, так і воно. Це у нас поворот. Ви ж скучили, так? Ви такий тьомно, тьомно. І поїхали. Боже, це маленький хтось, да? Тюленчик. Так да. От, повернімося до наших баранів. А я сказала, а потім, коли ми цю групу виведемо вже на міжнародні, а прикинь, та ні, ну, блядь, неможливо, що існує гурт з назвою, уже існує гурт до нас з вуха тигра, тому що, блядь, якщо він існує, сука, це піздець, блядь. Я це тільки що придумала, а раптом це хтось... Ні, ніхуя, блядь. Якщо зараз ми кажемо, ну, якщо є, то, ну, хуй з ним. А якщо нема, то ми столбім. Не приведи Господь. Мені чомусь захотілося сказати, що не те, щоб в сенсі я вас назвав Баранова, а в сенсі це було в класичному розумінні цієї фрази. Ким назвав? Баранами. Кого? З наших слухачів. А коли ти назвав їх баранами, я не чула. Тому, а що, ви чули? Тому що ти слухала тільки себе. Конечно. Ти же знаєш, що так. В будь-якому підподі є монопідпод. А що там кода? 340. Кома. Кома. Після вуха тигра. Сказала, що ми цим гуртом вийдемо на міжнародні ринки в Америку. Тайгіз. І ми називаємося Тайгізір. Тайгізір. Розумієте? Тайгізір. І потім ми орали, що Тайгізір... Схоже на якийсь азіатський... Напій там, ну як, типу, там всякі різні ось приколяси. Кисломолочний. Да, да, Тайгізір. Таке щось. Тайгізуюче. Ага, тайгізір. То що тайгізує. Там десь трахун, знаєш, та. І... А потім побачили пінгвіна. Айран з тайрхуном. Я кажу, а це пінгвізір. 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 Візір. Візир. Пінгві. Пінг. А, пінгвізир, я казала, що це пінг. От я пінгую візира. Пінгвізир, це візир в пінгвінському королівстві. Візир такий. Ну, все, власне, от ми підійшли до найкрутішого моменту, на якому захотілося, да, здається, записати.
А до того ми щось сміялись, теж так сильно сміялись. А. Єва! Із рібра. Да. На фанати Fairy Tail, ви мусите зацінити. І якщо я це теж придумала, то а хто ж? Я взагалі, а хто я постолка. А хто міг взагалі стоїло з Fairy Tail? Ну, хто ж бачив Fairy Tail, пам'ятаєш, що Грітом казав? Там? Ну, так і я ж тобі кажу. Жопа! Що, і завжди. Там прикол вже в тому, що якраз... Тоді ж, пам'ятаєш, спочатку не було взагалі української звички. Ну, хер зна кода, коли ми... Бляха, ми до повномасштабного... Ні, ми до 2014 року його почали дивитися. Да, дуже він давно. Він ж дуже коли. Ми железний. Ми ж тоді російською теж дивилися. Отак от. Ну, а де аніме найбільше озвучували. А закінчували вже? А закінчували ми його вже українською. Це дуже круто. Вже така да, еволюція Fairy Tail з нами разом відбулася. Fairy Tail. Да, слухайте, це дуже класно. Да. Це прям офігенний серіал. Ну, для нас от принаймні. Це як для людей друзі, мабуть. Настільки це сильно. Да, да. Я могла б це так порівняти. І котик там, це і да, спочатку. Ми зрозуміли, що коли там з'явився котик з крилами, що аніме не може бути поганим. Замовчимо. Ми даємо йому одразу вже великий вообще, кредит довіри. І він виправдав себе, треба сказати. Потім Део Ексмашима, звісно, там вже таке гнав в кінці, ні, вже ну, на голову не налазив. Йому вже хотілося просто... Вбив і воскресив. Слухай, а можливо, торжество на смерть. Був прикол якраз в тому, щоб в нього залишалося ще 100-500 мільярд задумок на арки, а тут уже як би серіальчик, ну, підзакрився. І він увіпхав туди просто все взагалі. А це щось що? Це 7 хвилин може тренди? Так. Да. 7 хвилин. А все почалося з тригерочків, якарючків для того, щоб просто не забудь завтра. Так, а що там після коми було? Це піневізір. Останнім було, здається. І з чогось ми там ще вимирали? Ну, Єва із ребра. А... Єва. А після Пінгвізіра нічого не було? Ні. Зацініть, вообще, яка зараз така рвана концепція. Та, такий як Patchwork якийсь такий. Так, вот, да, Patchwork такий є. Ще. Так і є. Це прям дуже... Там дуже еклектичність. Як воно... Дуже вдало. Це концепція, без якої ми, як ви знаєте, до вас не ходимо. Глянь. Зараз він буде їсти яйце. А це чи яйце? Його? Ні, це яйце якогось пташки. А вони як народжуються, вараниці? Ну, теж, напевно, якісь яйця. Теж ж з яйця. І що, він їсть яйця, яйце оце їсть яйця. От гавно. Ти посмотри, як він лапою дістав. Взяв? В пащеку взяв і поніс. Мені, я можу зараз його кусю, ще й котику. Ой, жовточок. Кусну. Любить жовточок. Там величезний жовточок, прикинь. Ну, так, там... Прям з піском випив, дурачок. Та йому нормально. Ще й пролив половину. Йому нормально. Дурачок. А от пташки не очень, звісно. Ой, давай поговоримо до наших чувачків. А... Да, ми говоримо. А, ти хочеш інтерактиви додати? Просто якось ми трішечки відволіклись. І говоримо про такі прикольні, цікаві речі. Це наша, ти знаєш, пам'ятаєш, на самому початку у нас була концепція, що що-то, коротше, щось... Щось нас наштовхує на думку. Дивитися і коментувати. Да. Нас, до речі, різні... Відео і дивитися, аудіо. Дивитися ці... і коментувати. І, коротше, а потім дивитися і коментувати те, що як це, якби було знято. Я зрозуміло вообще? Ну, да, приблизно. Приблизно. Ну, ніхера не зрозуміло. Ти так добре знаєш, коли я брешу? Як ти так знаєш? На мене це очевидно. Лін Бабілон. Да.
Going back yeah. to Zion. Ты сразу разумел. П'ятничная пісня. Так, пісня п'ятниці. Living Babylon, going back to Zion. Здрасте. Ну, сейчас. Твій час настане, чувак, я обіцяю. Ти бачиш, як він вривається? Ти завжди вриваєшся. Він завжди першим вривається, до речі. Тому що він стоїть на першому місці в цьому. Він на першому місці. Класно, що у нас і українські, да, теж тригери прориваються, що ми те покоління, яке переоцінило і переосмислило, і прийняло повністю. Це ти за що? За мову. На генетичному рівні прописано прийняти її. Ну, звісно. Круто. Це, мабуть, найкраща пісня у світі. Чесно. Вона для мене має якийсь глибинний сенс. Отак от Таня перетворилася на радіодіджея. Таке album-oriented radio. А поговорити ми можемо про пісню Едді Мерфі. Годжа-джа. Так-так. Ви правильно розчули. Едді Мерфі не тільки офігенний актор, але й бляха. Автор найкращої пісні в світі. Неймовірний регі-виконавець. Це просто дивовижно, як він взагалі це робить. Ми вас сильно закликаємо послухати цю пісню. Ну, зараз вам її не дуже добре, певно, що чутно. Going back to Zion. Ну, от і Таня тут підпівку, ой, підспівку перетворила на соляк. Це хорошо. Я просто танцюю. Ви не бачите, а я танцюю. Клас. Але ви можете уявити, мені здається, що ми передаємо атмосферу цього вечора. Да, да. Ой, я тобі хочу сказати, що це непогана заявка на другий сезон. Хорошо. Абсолютно. Головне, коли буде вже 19, а краще 18, почати дивитися на секунди. Розумієш? А то? Ну, не буде 12, 13, 14. Та зараз якщо ми пропустимо. Значить, їм буде... Трішки краще. Це подарунок краще. До першої серії другого сезону. Це прикольно. Це прикольно, слухай. Ви же хочете кінцівки дочекатися, щоб подивитися буде на тренділами чи вам... ні. А прикинь, ми просто випадково, ну, вирубаємо там 2.02, 2.01, знаєш, як от завжди ми гасимось. Гасимось, святе гасіння. Саме так. І, блін, починаю слухати пісню і все, і відволікаюсь. Це дуже класна пісня. Це просто проблема всіх діджеїв, які можуть собі дозволити ставити музику, яка подобається тільки їм. Слава тобі, Господи, що на нашому радіо це можливо. На нашому підпод FM. Я тобі хочу сказати, що... Треба записати регі-версію нашого джингла. Що на радіо... Це було важливе зауваження, погодься. Що на радіо за... В принципі, також ставили тільки ту музику, яка нам подобалась. І... Абсолютно спокійно. І всю, от мені просто розповідали колеги з попсових радіо, що, коротше, типа, коли грала улюблена там якась попсова пісня, вони сильно танцювали. Прикольно, глянь, у нього так око закрито назвою альбому, і обкладинку, він як кіборг, знаєш, Термінатор дивиться на нас. Заєбісь, як цікаво вообще, про радіо, да, вообще просто кайф, єбать, вообще. Ну, що таке? Та давай, давай. І. На-на-на-на-на-на.
блін, це найкраще радіо в світі, на якому грають найкращі пісні в світі. Піди пісні. Під пісні? Під подпісні. Ой. Я підпіснула. Це коли ви підписались на підпод. Це неологізм. Неологізма. Підпіснула. Підпідписька. А я підпіснув. Ти підпідписька. Підпідписька. Боже, це так смішно. Це так смішно. Давайте все це зробимо. Підпідписька. Підпідпиську. Оформіть, пожалуйста. Оформляйте. Оформляйте. Ой. Разрешите обратиться, обращайтесь. На цьому, да? Підписку на... Підпишіться на... Не підписку, а підподписку. Підподписку. Підпишіться. Підпишіться. Боже, це так круто. Я думала, що після о мой блог, знаєш, бложеніє, от це все, що крутіше не буде. А воно є. Блог, а нього є особі перша серія другого сезону. А це на фінал канає навіть. Так ми навалюємо вам ще. 16 хвилин. Підпочка. Клас. Да, треба підпочуватися, щоб ми... Монетизувалось, могли донатити на ЗСУ. Все ж тільки заради цього робиться, ти розумієш, бляха, а, так і є. Насправді так і є. Так і є. Насправді так і є. Бо вони там заради того, щоб ми могли заради цього. Бо якби не було такої, такого зв'язку між нами, то було б реально за три дні. А ми нація, розумієте? Ми, сука, так згуртувались, що цим... Підорожкованим сраним цим. Блять. Сука, ненавиджу їх. Щоб... Треба вводити рубрику «Наша русофобія недостатня». Завжди. Ох. Да. Чого-то так. Тому ви зрозуміли. Повертаємось під підписку. Для того, щоб ми могли монетизуватися. Ну це логічно. Ну і потім, вам не хочеться, щоб вас стало більше? Це по-перше. По-друге, вам же хочеться, щоб ми це продовжували робити? Бо нам хочеться. І ми будемо. І щоб, ми будемо. Щоб ви не робили, ми, блядь, будемо продовжувати це робити. Отак от. Воно буде незалежно від вас. Ми як карма, невідворотні. Будуть, не будуть. Ми самі будемо донатити на ЗСУ тоді. Заробляти гроші і донатити. Mm-hmm. І все. Нам ніхто для цього не треба. Ні, так власне так і робиться. Чекають, да, але... чекають там, поки хтось роздупліться. Ми просто знаємо, що це треба, блядь, робити. Але... Бо якщо це не робить, ми всі нахуй здохнемо. Так що все. Всі все поняли. Mm-hmm. Поняв, прийняв. Підписався. Поняв, прийняв, підписався. Охуєть, блядь, ми тепер так будемо казати кожен раз. Поняв, прийняв, підписався. Огонь. Народження підпода. Це прям як народження Венери, тільки краще. Мені сподобалось. Клас. 18 хвилин. Клас. Огень. Огень. Огняний. Хотіла тільки що розповісти прикольний прикол. Ладно, хер з ним розкажу. Хай це буде інтеграція незбувшаяся для нової пошти. А що? Теж хороша компанія. Ми лояльні, в принципі. Угу. Бо це офігенно. Да. І що я казала? Так згадала, я класно сьогодні отримала посилку. Нова пошта щось. До того ми казали, ми говорили про якісь слова. Я так, а так, а до чого, а що з новою поштою? Все, то був тізер? Ні. Там був класний. Про що ми говорили до? Якщо я згадаю, і ви не почуєте, бо вже 19 хвилин там з чимось, бо я не бачу.
46-47. Блять, ну все, ми вийшли. Ну, вибачайте, може в кінці сезону і зробимо там додаткову яку-небудь хвилиночку, два. Донати мене за супа.